Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Єршовець. Жителі міста Секіряни Чернівецької області просять через мене журналіста українського та історика Іри Швеця, просять голову комісії по боротьбі з корупцією Руслана Васильовича Доміцика перевірити секірянську райлікарню. лікарню. По ній є дуже багато нарікань. Перше, що просять жителі міста Секірян перевірити, це ковідні гроші, підняти бухгалтерію по ковідним грошима, тому що після цих ковідних грошей пан Андрійчук, наш директор Сокірянської райлікарні та його заступниця, подружка, і, начебто, землячка, з якою він приїхав сюди працювати, в місто Сикіряни, збагатилися дуже сильно. У його зама, начебто, подружки знайомої з'явилися автомобілі, квартири. Андрійчук, начебто, хотів купити будинок за 80 тисяч доларів у колишнього нашого секірянського генерала. Прошу, Нурслан Васильович, перевірити бухгалтерію і ковідні гроші. Добре перевірити, особливо премії і інші виплати, які виплачував Андрійчук своїм посібникам, начебто під час ковіду. Друге, перевірте статки самого Андрійчука. Перевірте його гаражі. В старій райлікарні є два гаражі під шикарними воротами, які пан Андрійчук незаконно кажуть, приватизував. Їх неважко зайти, знайти. В старій райлікарні на місці колишніх прачних. Два шикарних гаража, а їх там чотири. Перевірте всі чотири. А може всі чотири Андрійчука. Перевірте інформацію про начебто байк, який в тих гаражах схований, дорогий байк, на якому розкатує пан Андрійчук. Взагалі перевірте його остатки. Перевірте, тому що, як кажуть жителі пан е, міста Сокиряни, лікар головний е, пан Андрійчук, головний наш лікар Сокирянської лікарні. Не дуже чистий нарук. Ну, це так по-простому. Перевірте, будь ласка, факти ті, що у лікарів-стоматологів начебто хтось вимагав по тисячу гривень під кінець робочого дня. Перевірте факти, які свідчать про те, зі слів жителів міста Сикіряни, що пан Андрійчук, начебто, збирає кожен місяць з усіх лікарів гроші на общак. Перевірте взагалі факти корупції в Секірянській райлікарні, тому що дехто з лікарів, кажуть, вже встановив двійну таксу. Начебто якісь приїжджі лікарі, які приїхали, начебто переселенці вже накидають ще сотку доларів на звичайну таксу в секірянській лікарні. Як в секірянській лікарні брали сотку доларів, а той каже, я ж переселенець, я ж бідний, я накидаю ще сотку. Коефіцієнт 2. Ось така інформація іде зі словом, начебто, а я оформлю це все як інсайдерську інформацію від людей. З проханням, пане Руслан Васильович Домніцак, перевірте секірянську ЦРЛ, пана Андрійчука особливо. Потрусіть їх, як кажуть, просто. Це просять жителі міста секіряне. Генекологічне відділення, генекологія. Теж жаліються, що там хабарництво неймовірне. Навіть козак Василь Васильович не може нічого з гінекологічною мафією справитися, кажуть люди. Перевірте Сокирянську лікарню, Руслан Володимирович, наведіть порядок. Тому що під час війни жителі взагалі залі вже не мають на що лікуватися. Не мають, а там побора. З повагою, Ігор Швець і жителі міста Сокиряна.